Раніше туалет у парку імені Тараса Шевченка знайти було неважко – за запахом. Сьогодні сюди потрапити вже не можна. У туалеті розпочали ремонт. Судячи з розвалин, у приміщенні взялися за туалет серйозно. Міська влада обіцяє через місяць реконструкції завершити. Будівельники ж кажуть, таким, як раніше, туалет у парку імені Тараса Шевченка більше не буде. Зараз звідти вивозять усе сміття, а пізніше візьмуться вже за сам ремонт. Що повністю буде євро, типу. Тернополяни в один голос кажуть, туалетів у парках міста катастрофічно не вистачає. Якщо дитині, яка пішла в туалет під кущик, ніхто не здивується, то дорослим доводиться значно важче. Ні, не вистачає, вони всі так погано пахнуть. Та їх взагалі немає. Там один загальний вже стоїть 2 роки. Були от мітингу, то треба було бігти під адміністрацію там до них. Ужас. А чи пробували ви заходити, скажімо, в ці заклади харчування, чи пускають? А чого ж туди заходити? Як вони побудували, вже заклад працює давно, а туалет побудували збоку, ну він ще не закінчений. То як же можна пускати такий заклад, а туалета немає? Звичайно, не вистачає. З хлопчиком, знаєте, простіше, що з хлопчиком в таких випадках йдемо, шукаємо місце, а взагалі, звичайно, не вистачає. У парку імені Тараса Шевченка ми знайшли 2 біотуалети. Один на території будівництва, де зараз проводять реконструкцію набережної. Інший біотуалет неподалік острівка Кохання. Проте двері туалету надійно захищає колодка. Чи дозволяють скористатися туалетом усім тернополянам, чи він лише для клієнтів кіоску, що неподалік, вирішили переконатися на власному досвіді. Скористатися вашим туалетом? Так, можете. Можете відкрити? Ключі від туалету довірили нам. Марія, продавець кіоску, каже, двері у туалет змушені закривати, але тернополянам у послузі не відмовляють. Просто закриваємо для того, щоб там менш-більш був порядок, щоб не ходили там. Але це не тільки для клієнтів закладу, це може будь-хто з тернополян підійти і скористатися. Так, хто хоче, тому можу дати ключ. І справді, туалет під замком виявився прибраним. Не соромитися, а заходити у туалети закладів громадського харчування, навіть якщо ви не є їхнім відвідувачем, радять і у Тернопільській міськраді. Всі об'єкти торгівлі, які встановлюють торгівлю на вулицях чи коло закладів громадського харчування, вони зобов'язані забезпечити або встановлення біотуалетів, або надати для користування приміщення туалетів, які знаходяться власне в закладах громадського харчування і торгівлі. 10 туалетів, які закупить комунальне підприємство «Об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя», розмістять саме у парках. На масові заходи їх звозитимуть в одне місце. Ці 10 біотуалетів закупляються виключно для парків міста Тернополя. Ці туалети є мобільні і переносні. В разі, якщо будуть проводитися якісь масові заходи, буде можливість їх сконцентрувати в тому парку, де буде більша потреба. А на даний час є розраховано ті місця, де вони встановлені в парках.